партнер трансляції – компанія «Вест-Автохаб». Вітаю, ви дивитесь програму «Духовна абетка». Мене звуть Марія Вавриньок. Сьогодні говоримо про підтримку та духовну опіку над тими, хто нині перебуває у неволі. А разом зі мною сьогодні священик та капелан Андрій Мовчанюк. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу, слава нашим Збройним силам України і слава нашій ненці Україні. Саме так. Отже, Андрію, сьогодні хочу поговорити з вами про те, чим ви безпосередньо займаєтеся. Знаю, що ви ще є головою пенітенціарної служби при Волинській єпархії Православної Церкви України. Розкажіть, що це за служба і чим вона займається? Ця служба була створена при нашому єпархіальному управлінні у 2019 році, хоча до того часу наші священники опікувалися тими закладами, які були в межах області. Ось, ну, але стало питання, щоб відбулося в покращення. Ось, і зрозуміло, що церква присутня практично в усіх закладах сьогодні. І була створена відповідна служба для того, щоб навіть і священники, які співпрацюють із тими закладами, між собою навіть ділилися досвідом для покращення духовної підтримки тих, хто відбувають ув'язнення, ось, хто відбувають вже покарання, ну і взагалі більш налаштоване якби духовне життя церкви і людини. То ви безпосередньо служите у Луцькому слідчому ізоляторі, так? Так, так. Вже в понад 2 роки я постійно опікуюся. 2-3 рази на тиждень. Ось, ну, по-різному буває. Ось, провожу богослужіння, спілкуюся також із працівниками даного закладу. Знову ж таки, все робимо для того, щоб знайти підхід до тих, хто ув'язаний, відкрити їхнє духовне життя, бо дуже часто багато є таких, які насправді до ув'язнення, що таке духовність, що таке церква, що таке Бог, не знали і не думали. Ну, десь, можливо, зустрічалися, але саме в в'язниці вони побачили Бога, зрозуміли, що Бог є, і людина в своєму житті без Бога, ну, неможливо жити. А ще от запитаю, це було ваше бажання служити в СІЗО, чи якось це навернулося от з часом? Так, так, це було моє бажання. Взагалі, служіння моє як капелан розпочалося в 2001 році, коли я отримав священичу хіротонію з рук покійного митрополита Якова. І тоді був, у 2001 році, створений хоспіс при онкодиспансері. І туди був потрібний священик. І владика мене благословив туди. І від того часу вже от 22 роки практично, помимо того, що я як парафіяльний священик, ось, я як капелан був в медичних закладах, був як військовий капелан. Ну, а сьогодні я співпрацюю з нашим Луцьким слідчим ізолятором і духовно опікуюся ними. Хочу, щоб ви пригадали той день, коли вперше туди завітали, познайомилися з цими людьми, провели богослужіння. Що пригадуєте? Як реагували на людину в рясі? Як реагували? Ну, в найперша моя зустріч це була, зрозуміло, із працівниками. І так співпало, хоча в Бога випадковостей немає. Це був саме день капелана. Був саме день капелана. Ну, я зрозумів, я за це не казав. Ми зустрілися з керівництвом закладу, поспілкувалися про те, як ми будемо проводити, де будемо проводити. Ось, я для себе якісь практичні моменти з'ясував. Перша молитва, як уже з ув'язненими, для мене справді була дуже тяжка.
На першу молитву відізвалося приблизно 70 чоловік. І ну, понад декілька годин відбувалася сповідь і причастя. Ось. І коли я вийшов їхати додому, от, сів автомобіль, а я відчуваю, що навіть от, в автомобіль керувати не можу. От настільки було таке тілесне виснаження. Як священник я був духовно задоволений. А тілесне виснаження, ну, насправді було дуже велике. Це мій перший досвід. Зрозуміло, що сьогодні за два роки ти вже по-іншому себе трішки відчуваєш, бо ти вже ну, якось розмежовуєш ті сили, як це потрібно. Хоча, звичайно, був і страх. Перший раз, коли був страх. А з чим? Ну, є люди, які відбувають покарання за вбивство. Є люди, які навіть є, які там автомобілем збив священника, які вбив священника. І він приходить до тебе, ну страх от як людини, і ти свідомо знаєш, що ти спілкуєшся з вбивцею. Тобто людина, яка там навіть і не одну людину вбила. От страх просто як людини. Сьогодні я дякую Богові і за те, що ну, цей страх він десь переборовся в мені. Я розумію, що Господь там є поруч з нами, Господь присутній. І там, де є ризики, там Господь навіть, можливо, і більше є, ніж в тих місцях, де немає. І саме в такому закладі, коли людина вже ну, усвідомлює той гріх, який вона вчинила, за який вона несе покарання, повірте, вони, багато хто стають віруючими, багато хто Святе Писання перечитують по декілька разів. І цитують, і знають Святе Писання, навіть іноді і краще від тих, хто називає себе церковниками, хто називає себе віруючими людьми, ну, але це все так відносно. А от, власне, ваша місія там – допомогти пережити це ув'язнення чи навернути до Бога? Як ви пояснюєте собі от свою місію? Місія священника взагалі – привести людину до спасіння. Ось. І, ну, напевно, скоріше за все, людині дати зрозуміти, що якщо вона там, тобто Господь вкотре їй дає можливість виправитися. Бо вже ми не можемо виправитися тоді, коли людина померла, а коли Господь дає день новий, і навіть в таких обставинах Господь дає тобі життя. Господь дає тобі можливість стати кращим. А в таких умовах ти можеш навіть і ще більше зрозуміти, ніж на волі. А чи є от потреба першочергово, ви прийшли туди, пам'ятаєте, чи була потреба в цих людей от спілкуватися з священником, дізнаватися більше про Святе Писання і так далі? Чи, можливо, вони от зустріли якось так відсторонено вас, і ви вже потім налаштовували їх на цей лад? Ну, по-різному. Я вже, можливо, і казав, приблизно є 280 до 300 людей. До 300 людей. Ці люди час від часу змінюються. Ось, ситуація буває по-різному. Ось, скажімо, неодноразово я зустрічався, коли є ув'язнення, особливо зараз, люди, які переселенці. І зі Сходу багато є. Там немає такої релігійної культури. Там немає такого релігійного життя, хоча так, є величезні храми, лавра. Ось. Але люди духовного життя не вели. І коли вони сюди потрапляють, мене, наприклад, дивувало, є багато, великий відсоток, що люди навіть не хрещені. І в тому числі от мені доводилося хрещення впроводити в самому закладі. Дорослих, вже там люди, яким за 30, 40, є жінка, яка народила там, тобто її... У СІЗО. Так. Ось, її ув'язнили, коли вона була, що не помиляюсь, на 7-му чи на 8-му місяці вагітності. Народила там. Ми в слідчому ізоляторі цю дитинку, Давид, хлопчик, ми його там охрестили.
хресні батьки, ну, так мама вибрала, ті, хто відбуває теж покарання. А як життя цієї дитини далі? Ну, якщо не помиляюся, за нашим законодавством дитинка із мамою до 3 років. Ось. А далі там або родина забирає, або тоді в якийсь дитячий заклад переводять дитину. А цій жінці ще довго покарання відбувати? Якщо не помиляюся, десь, ну, ще років 5-6. Ну, якщо не помиляюся. Цікава ситуація. Я ще пам'ятаю, бачили новини, що було вінчання. Двічі? Було. Двічі. Двічі, так. Розкажіть, як це? Чи це кохання там зародилося? Значить, одну пару я вінчав, вони вже понад 10 років вони разом. Ось дружина наша, мешканка Луцька, він теж мешканець Луцька. Ось в них до ув'язнення була, ну, якби їхня спільна сім'я, але вони не були вінчені. Ну, коли вже сталося те, що сталося, ось вони вирішили, щоб навіть отак от на відстані один одного підтримувати і чекати, ось, і сім'ю свою скріпити, вони вирішили повінчатися, і це було їхнє бажання. Ось, вони звернулися до начальника установи, ось, про таке бажання своє, яке вони виявили. І одну пару я вінчав, вони обоє ув'язнені, ось, і обоє зараз відбувають тут покарання в нас. Ну, і, на жаль, той злочин, за який вони відбувають покарання, вони вчинили спільно теж. Ось, ну, але вони розуміють, що в них будуть в порізних в'язницях вони з часом. Ну, от, знову ж таки, щоб свою сім'ю зберегти, вони вирішили повінчатися. Хоча цій сім'ї, якщо не помиляюся, дали довічний термін. І вони будуть по різних в'язницях? Так. Є якась ймовірність, що десь вони разом будуть відбувати це покарання? Ну, зустрічі, мені здається, можливі. Але разом, що в одній камері, так в нас заборонено. Я думаю, вони би цього дуже хотіли. Напевне. Тобто можемо припустити, що життя, хоч і у в'язниці, але триває, там теж відбуваються якісь події. А як загалом, от настільки ви зрозуміли цих людей, чим вони займаються ще, чим вони живуть, як взагалі ось ця атмосфера в'язниці, що ти ув'язнений, впливає на саму людину? Бачите, знову ж таки, ну, як на мене, багато що залежить саме від керівництва установи. Ось, нам повезло, в нас хороше керівництво нашої установи. І навіть сьогодні, коли від 24 лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії до нас в Україну, ми із ув'язненими теж не стояли, не стоїмо осторонь. Люди зрозуміли, які перебувають 24/7 там в установі ув'язнені. Ось, ми робимо свічки окопні. Жінки, які вміють шити постіль, шиємо із можливих матеріалів, які можемо дістати, там, чи благодійники дають постіль для наших бійців, рукавиці, рюкзаки. Ну, але знову ж таки, це все за бажанням тих, хто там ув'язаний. Ніхто нікого не змушує. Є такі, хто байдужі. Є такі, ось. Але більшість вони в цьому участь беруть, вони питаються, що відбувається, коли ти прийшов, що там відбувається, які новини, яка ситуація. Є один ув'язнений, який брав участь в АТО, ось, він теж питається, отче, а що там, а як, а, ну. Тобто люди цікавляться. Люди цікавляться. Є доступ до інформації, до мережі інтернет? Ні, до мережі інтернет немає такого, так, доступу. Тобто там з телефонів такої, ну, якби, зв'язку зі світом повноцінного немає. То ви як новинар приходите і розповідаєте, ну, так, все, так, що десь сталося? Десь в якусь міру так.
Ну, але, напевно, ось ця зацікавленість свідчить про те, що вони все-таки хочуть повернутися на волю і хочуть стати частинкою цього соціуму. Так, так, звичайно. Бачите, ну, насправді, якщо ти знаєш, там, що тобі там 5, 7, 10 років, ну, по-різному, і відбувати ув'язнення, і там і ця камера 3 на 4, і, ну, тяжко, напевно, навіть собі уявити, правда? Що ти не можеш ні вийти, ніколи не побачити. Люди починають по-іншому цінувати. І вони, справді, вони дуже бояться втратити зв'язок з тим, що за парканом. І в будь-який спосіб вони шукають такої можливості. Ось, через священника, через працівників, ось, через інші там служби. Є соціальний працівник, яка теж постійно проводить, і ми спільно проводимо заходи. Там був день в Конституції, ми на цю тему розмовляємо. Там День захисту дітей, на цю тему, релігійне якесь свято, на ту тему. Ось, ну, в залежності від ситуації, від тих людей, які є, і наскільки складні їхні злочини. Ну, бо це теж не з кожним можна і знати зв'язок. Ось, хоча, ну, наприклад, я стараюся з усіма практично. І навіть прошу в керівництва, і вони пішли мені на зустріч, що навіть, можливо, і є такі ув'язнені, які не хочуть іти, то я прошу, щоб ми йшли в камеру до них. От ви приходите в камеру. З чого ви починаєте розмову? Як це відбувається? Як це відбувається? Ну, це воно відбувається якби по-різному. Зрозуміло, я завжди йду в підряснику із Христом. Ну, це вже їх трошки, якби так, не та обстановка, до якої вже вони звикли. Угу. Це заходить нова людина. В більшості вітаються, там, відповідають. От сьогодні ми в закладі, там вони для свого якби вжитку випікають хліб для тих, хто в'язнений. Ось. І ми сьогодні для обслуговування, ну, значить, нашої молитви печемо просфори. Угу. Ось. І той ув'язнений, який відбуває. Ось. Я навіть цю просфорочку беру, от приходжу до людини, даю в просфорку, пропоную написати записочку за здоров'я рідних, близьких. Якщо людина, скажімо, відбуває покарання за вбивство, коли от я лишаюся, наприклад, один-один, я питаю, а ти молишся за ту людину? От за її душу. Яку ти лишив життя? Каже, ні. Я кажу, а чому? Ну, ти що, свідомлюєш, ти вчинив гріх? Так. І в більшості, я вам скажу, 99,9 моляться. Ну, я не знаю, наскільки щиро, але моляться. Повторюють за мною слова. Ось, багато хто вже, коли пізніше, навіть там за тиждень, за два, приходять і кажуть, отже, а можна знову помолитися за ту людину, яку я лишив життя? Ось, є в нас неповнолітні. Сьогодні ми з ними маємо теж гарні, ну, відносини, якщо так можна назвати. Хоча десь раз три чи чотири, коли я до них заходив, ну, вони так не сприймали мене. Ну, ми ж тут такі, а ви там щось прийшли, будете нам розказувати. Сьогодні вони приходять на молитву. А були якісь такі щиросердні розмови? От що, не знаю, розповідали вам про всі обставини, як це відбулося, ну, шкодували. В більшості це жінки. Жінки, в яких на волі лишилися дітки, лишилася сім'я. Ось, то в більшості жінки. Ну, чоловіки то трошки так, так, чоловіки не дуже трошки розказують. Трошки тяжче, так. А жінки так. Багато жінок там? В відсотковому відношенні десь відсотків 30-25, так, відносно загальної кількості ув'язнених.
А чи зустрічали ви там тих, хто не шкодує про те, що зробив, наприклад, так, про вбивство? Як вони це пояснюють, як вони поводяться? Як поводяться? Ну, не навіть, ну, були такі, що зі мною, ну, якби, там, як зі священником, ну, нема Бога і все. Нема Бога, включається, і священника нема. Ну, бувають такі випадки. Ось. Бачите, ну, можливо, я би пробував їх переконати, ну, але не завжди просто... Є можливість. Чому? Тому що люди відбувають в певний термін, а далі вони переходять в інший заклад. Ось. Тобто тут, ага, тут люди, ну, які перебувають вже до остаточного судового рішення. Ось. А далі вони вже перебувають в в'язницю, ось, де термін вже свій відбувають. Але такі випадки були. Як відбуваються сповіді? Чи це ті ж самі розмови, просто один на один в камері? Ні, це не в камері. Значить, там є в нас капличка Анастасії Узорішительниці. Ось, і там все створено, як в церкві у нас традиційно. Ось, і ув'язнених з їхнім бажанням приводять туди до храму. Є можливість поставити свічечку, є можливість, я даю молитовники, хрестики, кому потрібно, свічечки ставимо, знову ж таки пишуть записку там, чи за здоров'я, чи за упокій своїх рідних і близьких. Ось. Тобто туди в капличку ув'язненого мені приводять, нас там зачиняють, ми один на один спілкуємося між собою. А за свічку треба платити гроші? Ні. Ні, це все якби за кошт церкви, ці всі речі для вжитку і для обслуговування молитви закупляються. А от в цей храм може приходити будь-хто, чи є якісь обмеження на відвідування? Будь-хто має на ув'язнених. Так. Ну так, так. Ось, ну, ми попередньо за день, за два, ось працівники, хто... є на чергуванні, повідомлюють всіх, ось, і хто вже виявляє бажання, ті приходять. Тут скільки це людей десь от приблизно? Ну, найбільше було десь чоловік 90 до 100. Ну, це немало, повірте. Це немало. Якщо до 300 ув'язнених і 70, 80, 90 чоловік в приході на молитву, ну, це не половина, але це немало. Угу. Настільки важлива ось ця така духовна підтримка для людини, яка перебуває у в'язниці? Та, звичайно, важлива. Церква несе за собою місію служіння. І сам Христос, який був прикладом і є, і лишається прикладом служіння, він казав, що я прийшов у цей світ не щоб ви мені служили, а послужити вам. Ось. І знову ж таки Христос каже, повчаючи нас, що коли ти був нагий, треба одягнути, коли спраглий, напоїти, ув'язнений, відвідати. Ось. Церква завжди є, була і лишається поруч із людиною, із духовною її опікою, незалежно від того, де людина. Ось. А зрозуміло, коли в людини і так тяжкі життєві обставини, то, як на мене, церква там має ще більше бути, ніж можливо навіть і до того. А от ще такий цікавий момент. Ну, на сповіді можуть розповідати що завгодно. Можуть і в злочинах зізнаватися, про які ніхто не в курсі. А чи настільки довіряють вам, коли це говорять? Бо ж люди можуть розуміти, що ви можете, там, наприклад, розказати це комусь. Я це питання відразу... Ну, якби з ув'язненими, з тими, хто приходить, обговорюю з ними. І я їм пояснюю, бо багато хто насправді не розуміє всієї суті. Я їм пояснюю, що ти сповідаєшся не мені, ти сповідаєшся перед Богом. Ось, але священник кожен, значить, дає, якби, скажімо таку, умовну обіцянку, що суть таїнства сповіді, вона ніколи і ніде
і нікому не розголошується. Тобто, навіть би людина щось таке мені розповіла на сповіді, що би могло вплинути на щось інше, я як священник не маю права цього ніколи ніде нікому казати. Це виключно наше і з тим, хто приступає до таїнства сповіді, наше з ним спілкування. І жодних виключень немає? Ні, абсолютно. Щоб не говорили? Жодних, так. Жодних. От для людей, які перебувають там, чи є для них значення, там, який патріархат священника, чи яка конфесія, ну от власне, чи це розмежовує, чи це взагалі ну, не суттєво? Ну, в певний відсоток питали в мене і питають. Хоча, ну, я думаю, сьогодні наша церква молиться, ну, як і завжди, виключно українською мовою. То, можливо, через те, що мова українська, можливо, не всі питають. О, ну, але є частина, що питають. Навіть питають ще до того, як приходять до мене. Тобто, коли працівники оголошують, там образно, що завтра буде молитва, можна приступити до сповіді, до причастя, то вони питають, ну, якийсь священник. Сьогодні вже, ну, понад 2 роки вже люди знають і один одному там інформацію передають, то вже знають, хто є, що є. А чи приходять в СІЗО представники якихось інших конфесій взагалі? Чи там тільки ви один? Ну, дякую, знову ж таки, Господу Богу, і нашому керівництву нашої установи, що Московського патріархату не допускають. Ну, інші релігійні в протестантські течії приходять і спілкуються. А от там як реагують на те, що зараз відбувається от СБУ, обшуки храмів, як ув'язнені на це реагують, чи вони взагалі про це не в курсі? Ну, в повноцінної інформації доступу, такої, як ми маємо з вами, зрозуміло, вони не мають. Ну, але запитуються, то я, наприклад, ну, ділюся, розповідаю, що відбувається, як відбувається, що знаходять. Хоча в нас є ув'язнених декілька, які саме сидять за зраду, і такі є. За держзраду. Так. Так. Навіть був один росіянин, який показував себе як монах, який йшов на Почаївську лавру, якого піймали в нас біля Луцька. І мав священичі собою одяг, величезну бороду, і йшов спасати Русь святую. І гранату мав з собою, і такі є. Ага, тобто, що з ним буде, яка його доля подальше ще невідомо, якщо він в СІЗО перебуває? Чи вже там... Якщо не помиляюся, в нього є вже судовий вирок йому. Ну, я не готовий казати, я не цікавився його долею. І раз ми вже от почали про цю церковну ситуацію, то є в нас новина сьогоднішня, що обшуки вже у Зимненському монастирі жіночому. От, власне, поцікавлюся вас, на вашу думку, чим завершаться ці перевірки СБУ? От, власне, чим можуть увінчатися? Чим можуть увінчатися? Ну, я не знаю, напевно, тяжко сьогодні спрогнозувати, як воно буде, але точно знаю, що це треба було робити не сьогодні, а робити ще з далеких 90-х. Тому що, ну, в Україні має бути українська церква. В Україні має бути людина, яка живе, думає, розмовляє українською. Так, ну, ніхто ж не відрікається, не каже, що там нас не можна розмовляти російською. Можна. Але треба думати українською. А коли ти думаєш українською, то ти розмовляти будеш українською. І російської мови ти позбудешся. Я думаю, що я не скажу нічого там нового. Так, там познаходять різні матеріали, які проти України, які сьогодні за ту війну, яку відбувається. Як на мене, цього треба було очікувати. Ну, дещо дивно. Мали би вже усе якось ліквідувати або поховати, як мінімум, тому що ефекту раптовості вже немає.
знаєте, людина має таку схильність в житті все надіятись до останнього. Повірте, в нас, зокрема, на Волині є до сьогодні багато таких, які, знаєте, в тому фільмі як шапку міняють. Ще чекають і чекають. А ось. Але ми маємо зробити, щоб цього «а ось» не було. Ну, і вірю, і знаю, що так і буде. З останнього ще бачили такі повідомлення, що Онуфрій під час богослужіння розлив чашу з причастям. І от, власне, в інтернеті обговорення взялося, люди пишуть, що це поганий знак, що це означає там повалення цієї церкви і тому подібне. Чи можете ви це якось підтвердити чи спростувати? Чи дійсно от розлити причастя щось означає? Знаєте, як на мене, я би, можливо, критикував не те, що відбулося, а те, як вони самі відреагували на це. Ну, як на мене, це більш цікавіше. Зрозуміло, те, що відбулося, це неприємність. Ось. Ну, але з практичної сторони це може статися з будь-ким. З будь-яким священником. Але те, як вони це самі показують, оце вже цікавіше. Вмієте, в усіх можливих там інформаційних ресурсах вони себе оправдовують. Вкотре. Та ми ж не такі. Ну просто візьмите і скажи, ну так, ну це може статись. Так, це сталося і все. Так ні ж. Треба знову на фоні, от на самому простішому, але ж показувати, як і ми. Святі і Божі. От все, що не такі, як ми, всі грішні. А ми, Московський патріархат, це єдине, що веде до спасіння і все. Ну. А це ж, на жаль, не так. Але якщо, от, припустимо, на практиці таке стається з будь-яким священником, то я перепитаю, в цьому церковному світі, так би мовити, це нічого за собою не несе і нічого не може передбачити, ну те, що там приписують. Тобто це просто такий випадок стався і все. Ці речі, які, на які вилилися кров, вони утилізуються. Ось. А вже зі священником чи з тим, хто, ну, якби це сталося, по ситуації. Ну, бо знову ж таки, ну, ми не знаємо, як там, чи це чи краплинка, чи є чаші там на 100 грам, на пів літри, на літру. Ось. Ну, це залежно від обставин. І від того, всього, як відбувалося. От. Можливо, і священник, з яким це сталося, може понести якесь покарання. Ну, знову ж кажу, це від ситуації, яка відбулася. І в кожній ситуації це може бути по-різному. Але речі, тобто, їх треба утилізувати. Так, вони спалюються так. Так, вони більше не використовуються, ці речі. Там, ну, чи облачення, чи це з престолу. Ну, в покривало, яким накривається. Тобто вони утилізуються, ці речі. Отже, Андрію, ви згадували, що ви як капелан бували і на війні на сході України в період АТО. Розкажіть, чи там є капелани Московського патріархату? Ви сказали, що от в СІЗО немає. Скажімо так, були священники, які з волонтеркою приїжджали, ну, до 18-го року, але коли вже прийняли закон, ось, то на сьогодні, дякувати Богу, і правильному розумінню підходу керівництва наших Збройних сил України, священників Московського патріархату немає. Немає. Хоча сьогодні ми маємо, знову ж таки, багато інформації, як себе священників поводять там, і в тому числі на територіях, які окуповані, ті священники, одні з перших, приймали ворога, з ними співпрацювали, їздили в Москву. Ця інформація сьогодні вже відкрита і доведена. На вашу думку, а що робити з такими священнослужителями от далі? Окей, ЗСУ звільнили територію, там священник, який приймав росіян, лишився. Ну, що з ним робити? Як його карати? Священник, найперше, це громадянин України. І він має нести відповідальність
за нашими законами, за нашою Конституцією. Якщо є доведено це, ув'язнювати і відбувати покарання. Все. І ще, отче Андрію, запитаю у вас, власне, про те, як на вас вплинуло ось капеланське служіння і на Сході, і в місцях позбавлення волі. Розкажіть, от, як це змінило вас як людину, якщо змінило, звісно? Я вже на початку в передачі казав, якось навіть незалежно від мене, від того часу, коли я став священником, помимо того, що я як священник опікуюся своєю парафією, своєю громадою, поруч із тим йде моє капеланство. Я дякую Богу за те, що я можу як священник, ще раз повторю, не лише на парафії, ось, а в інших напрямках, там, де церква має нести служіння. Чи змінило? Ну, напевно, змінило. Ти, якщо ще, скажімо, там декілька років назад я був більш такий скрупульозний до якихось таких життєвих ситуацій, то сьогодні я вже з багатьох речей сам зі себе сміюся, розумію, що це все не вартує тої уваги, тих нервів, тих переживань. Ось. Ну, напевно, що змінило. Угу. Напевно. От прихожани храму у СІЗО і прихожани звичайного храму, якось ви ставитеся до них по-різному чи одинаково? Ні, ну, священник навіть, скажімо, і ніякого морального вправа немає ставитися по-іншому. Бо кожен з нас це є творіння Боже. Ось. І коли там є суд, наш земний суд, то судити про якісь духовні речі, ми не маємо також повноцінна вправа ні життєвого, ні морального. В приклад, коли Ісуса Христа розпинали, і поруч із ним було два розбійника, правда? І людина, яка все життя була розбійником, але щиро покаялася, і Господь йому що сказав? Сьогодні будеш зі мною у Царстві Божому. Я ж не можу сказати, правда, наскільки щира, але я як священник маю зробити і наблизити цю людину, щоб вона була щирою. Ставитися інакше, ні, це неправильно. Отче Андрію, дякую вам за те, що завітали до нас на програму і за таку цікаву бесіду. Дякую вам і дякую сьогодні кожному, хто несе мир, перемогу, спокій у нашу Україну. Вірю, знаю і сам роблю, як кожен українець, для того, щоб в скорому часі ми почули те велике слово, яке сьогодні звучить у всіх на устах, що в нас в Україні перемога, в нас в Україні мир. І ми є квітуча, гарна держава, яка нарід, який і з Богом завжди є. А коли ми з Богом, з нами правда, хто тоді проти нас? Саме так. Перемога точно за нами і сподіваємося, що вона настане якомога швидше. Так. Отож, я дякую нашим глядачам. Гостем нашої програми сьогодні був священик та капелан Андрій Мовчанюк. Традиційно у студії працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних та не забувайте усілякими способами наближувати нашу перемогу. До зустрічі! Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».